вітанням. З Новим роком прийшли ми усіх привітати, поздоровити щиро й добра побажати, щоб усім вам найкраще у світі жилося, і намріяне все до краплини збулося. Миру й радості вам, і здоров'я міцного, сміху щиро зичимо, і щастя дзвінкого, щоб достаток у дім і удача в дорозі. Вірний друг, милий гість був завжди на порозі.